Цього тижня у Києві згоріли одразу дві маршрутки, обидві через велику зношеність та поганий технічний стан. Найкраща ситуація і у Дніпрі. Маршрутки виходять у рейси із дірками у підлозі, розхитаними дверима та сидіннями, що відпадають на ходу. Запобігти цьому могли би перевірки Укртрансбезпеки. Та в інспекції виправдовуються. Держава заборонила їм втручатися. Наша Анастасія Невірна влаштувала власну перевірку дніпровських маршруток, на які найбільше скаржаться люди. Що із цього вийшло? Дивіться далі. Вибух у цій столичній маршрутці стався наприкінці минулого тижня. Тоді лопнув розширювальний бачок з охолоджувальною сумішю. Гаряча рідина з двигуна розлетілася по всьому салону. Опіки отримали водій і 4 пасажири, серед них вагітна жінка. Двох госпіталізували. А це відео відзняте вже на цьому тижні. Водії перехожі за допомогою вогнегасників намагаються погасити палаючу маршрутку. Але марно. На щастя, у цій історії ніхто не постраждав. Чи не загрожує подібне Дніпру? Деталі підсумки взялись перевіряти. До нас звернулись мешканці і поскаржились на 151-й маршрут, що ходить від центру до Краснопілля. Мовляв, їздити ним неможливо. У деяких автомобілях на ходу відпадають сидіння. Ми запитали, чи так це насправді у тих, хто щодня пересувається цими мікроавтобусами. Думки постійних пасажирів різняться. Отлично. Устраивается? Меня все устраивает. Ходят они и чего? Ну, состояние маршруток некоторых оставляет, конечно, желать лучшего. Можно поснимать внутри, кстати, по чистоте, там, какие люки, какие поручни. Вообще просто зайти снять. Вы сами все увидите. Бывают двери на ходу задние открываются. Вы, наверное, не видели ужасных маршрутов, так это еще по сравнению с остальными еще ничего. Однак більшість опитаних визнали, нехай і без комфорту, та до місця призначення все ж доїжджають. Тож сильно скаржитись не можуть. Що ж насправді відбувається на 151-му маршруті? Ми відправились на самостійну перевірку. Озброївшись телефоном і заплативши 6 гривень, сіла до салону. Намагалась непомітно відзняти відео. Аж раптом маршрутник різко зупинився і попросив усіх вийти. Що случилось? А следующий, да? Да. Спасибо. Довелось мені виходити і пересаджуватись у наступну маршрутку. Доки чекала, розговорилась із двома хлопцями, що часто їздять 151-ю. Розповідають, знають не лише маршрутку, якій відпадають сидіння, а й деякі погірше. Хвилин за 5 під'їздить наступна, 151-ша. Тож прямую далі. Закриваємо очі на брудні сидіння, штори та ржавий люк. Добре хоч їде. Як повернули у бік Краснопілля, дороги одразу не стало. На ямах добряче трусить. Від того уся маршрутка дирончить. Я сама проїхала 151-м маршрутом, аби зрозуміти, на що скаржаться люди. І от що побачила. Маршрут довгий і досить складний для водіїв, бо на дорозі багато ям. На півшляху наша маршрутка зламалася і нам довелось пересаджуватись на іншу. Щоправда, приїхала вона хвилин за 5 і без проблем довезла нас до місця призначення. Що можна сказати про салон? Салон трохи обшарпаний і брудний, однак явно сидіння не відпадали і підлога була ціла. А про людей, що можна сказати, вони таки змушені їздити цим маршрутом, бо варіантів дістатись із центру до Краснопілля у них фактично немає. Водії сильно не виправдовуються. Кажуть, погляньте на дороги. Суцільні ями просто вбивають автомобілі. Я можу вам два слова сказати, тому що які тут дороги. Спочатку поміняти дороги, тому що будь-який перевозчик в житті не поставить на таку дорогу нормальний автомобіль. Буде нормальна дорога, пожалуйста, в місті везде всі нормальні фактично машини їздять. Тому що там людські дороги. Офіційно на цей маршрут до департаменту транспорту надійшла лише одна скарга, говорить головний транспортник міста Ігор Маковцев. Контроль же за технічним станом автомобіля покладений на самого перевізника. Коли укладають договір, прописують лише кількість машин та їх місткість. А от що у салоні, то вже на совісті АТП, кажуть у департаменті. Якщо пасажири виявили якусь несправність, мають повідомляти про це перевізника, поліцію та мерію. Він має бути технічним.
технически исправлен, чтобы полностью обеспечить безопасность передвижения в нем пассажира и передвижения самого транспортных средств. Если это не обеспечено, соответственно, мы имеем жалобу, мы вызываем полицию, фиксируем полицию, админштраф и так далее, и снимается автобус рейс. Як скарги звернень назбирається доста, можуть переглянути чи розірвати договір, каже Ігор Маковцев. Однак умов, прописаних у договорі, часто дотримуються лише формально, вважає член громадського контролю Іван Васючков. Говорить, проблема саме у контролі, бо стежити за станом маршруток у Дніпрі може лише спеціальна комісія при департаменті транспорту. Вопрос контроля, он, как правило, лежит в, скажем так, политической плоскости, как насколько хочет городское руководство, чтобы хороший транспорт обслуживал наших горожан. Здесь, я думаю, загвоздка как раз. Выписывают такты, насколько мне известно, городской совет за последний год, год назад была создана комиссия по проверкам, нанято 3 сотрудника в департамент транспорта, они ездят, контролируют. Было составлено несколько тысяч актов с нарушениями, но требований к перевозчикам минимум. Сними скорость! Це так має починатись ранок у кожному АТП – з медогляду водія та технічного контролю маршрутки. З ліхтарем та голими руками, аби нічого не прогавити. Усі деталі ретельно оглядає механік Геннадій Леонідович. З 4 до 9 ранку через його руки проходять більше 150 машин. Обращати треба увагу на все. Так, як на резину, на шланги, на все. На кожен узел. Ви за кожну машину несете відповідальність? Обов'язково. І тільки відповідальність. А от порядок у салоні – то вже обов'язок водія. Задача водителя, да, убирать в салоне, убирать свое рабочее место, естественно, должно быть чисто, приятно, чтобы люди заходили. Як увесь контроль пройдено, підпис і можна в дорогу. Все, щасливого пути. Все, щасливо. Перевізникам нині не солодко, кажуть у профспілки працівників автотранспорту. Закуповувати нові автобуси дозволяють собі одиниці, однак тримати у належному стані старі – обов'язок АТП. Ми розуміємо, що може бути новий подвіжний состав, да, поставити його сьогодні невозможно. Но держать в нормальном состоянии, техническом и санитарном состоянии тот подвижной состав, который сегодня работает на линии, это в силах. Это только надо проявлять строгость. По-другому не вийде. Якщо пасажири не задоволені, Андрій Борчук радить скаржитись і до АТП, і до мерії. Тоді халатність не буде безнаказана. Якщо ж через незадовільний стан маршрутки ви пошкодили одяг чи отримали травму, маєте право на компенсацію. Юристи дають цілий список обов'язкових дій у такій ситуації. Перше, слід звернутися до водія і повідомити про те, що трапилось. Далі знайти кількох свідків. Обов'язково взяти квиток на проїзд. Переписати номер автомобіля та дані водія. Викликати поліцію. По максимуму все фіксувати на фото та відео. Якщо отримали травму, обов'язково звернутися до медиків і взяти про це довідку. Далі написати заяву на директора АТП і обов'язково долучити усі чеки про витрати. Тільки у такому випадку, кажуть юристи, зможете розраховувати на компенсацію. Лицо збирає такі всі документи. Подает к смести заявление к перевозчику. Перевозчик рассматривает. Если он удовлетворяет и компенсирует причиненный вред пассажиру, то ситуация закрывается. Если же нет, то лицо может обратиться в суд. Из особистого досвіду, каже Ірина, перевізник часто не доводить справу до суду, просто віддає гроші. Якщо ж домовитись не вийшло, Феміда, як правило, на боці постраждалого пасажира, додає юрист. А у п'ятницю у Дніпрі стався переполох. Зранку на лінію не вийшли автобуси під номером 57А від проспекту Петра Калнишевського до центру. Люди не могли дістатись роботи. Як виявилось, маршрутки затримала перевірка поліції та спеціальної комісії. Однак, за нашими даними, усі машини врешті вийшли на маршрут. Жодну з лінії не зняли. Анастасія Невірна, Віталій Правдюк. Деталі підсумки.